Всем привет! Сегодня у нас новое событие на глубине, на Амурских глубинах. Итак, краткий отчет по событию на новую рыбу гигантский скат. Вот такие вот показатели. Не получилось у меня забрать предпоследнюю. Из-за того, что я не смог взять первое место в вызове. Ну, ничего страшного. Награда, я так подивився, не особо так шикарна. Ну, все равно обидно. Ну и сегодня у нас новое событие. Погано, что оно проходит так же на морских глубинах. Хотелось бы, чтобы дали отдохнуть на первых локациях. Ну ничего, два дня отыграли тут, то отыграем еще один день. Ничего, думаю, страшного не будет. По усиленнях старався максимально економити. Ну, як вийшов. І так, включається. Ну, одне закінчено. Ну, а те почалося. Ну-ка, що воно там? Так, єсть. Що у нас тут? Якась чепуха. Визови, ну що там у нас по визовах багато? Ну, три визови треба взяти. Так, побіди, побіди, серії, 10, 11, 12, 13. 13 це, звісно, явно вони з перебором сюди зробили. Гігантський скат, 8, Противно дивиться на такі показателі, що вони тут пописали нам на 8200, блін. Лучший показатель, понятно. І Рубацька битва. Ясно, понатикували нам тут всякої чепухи на один день, щоб максимально усі тратили усе і, звісно, скупляли. Давай останавливайся, що ти... Крутишся. Ну да, саме лучше, що можуть упасти. Спасибо величезне їм. Ну і сразу будемо пробувати заходити у рибацьку битву. 15 усилення там якісь дають нам. Да, навірно, зараз я ще і не удивлюся, якщо буде зараз 3-4 раунда, а то буде прикольно. Це значить просто брати і просто в це собити і не іграти. Так. Ну да, вже явно буде 3, це точно. Що так, от а не так. А я думав, ми сьогодні віддихнемо, просто поіграємо, позабираємо останні награди і все буде отлично. Ні. Не так все легко і просто, як казалося. Так, 2900, 3000, 2500. О, 3400. Что там у нас интересно в большом турнире? Рекордная рыбка. Це був раунд 2. Я ж кажу, если будет 4, це жесть. Ну, мне кажется, наверное, будет 4 их. Отсеваются по 2. Игрока, сейчас может быть так в третьем раунде еще минус 2. Ну, сейчас будем дивиться, интересно. Да нет, 3 раунда, то что уже тут легендарка у нас идет. Так, семерочка.
Це з легендаркою завжди величезна трата усилень, тому що її дуже-дуже важко упіймати на 11. Як бачимо, навіть є, хоча і уточка на неї, ну, не хоче, просто 0. Ні в какую. Что за бред вообще? А? Гамно це. Событие обратно почалося. Так, по 10 усилений. Приходить перша награда. По 25. И приходить друга. Редкі, обичні. Ну все, в общем, рибальська битва, це понятно, там все сказано. Ну тепер зараз подивимося, як там діла обстоять. Що у нас тут взагалі? Ну, лучшие показатели тут у нас. Светящая акула на... Ну, это тут реально сделать. 4400 реально сделать. 4800. Вроде бы тоже реально сделать. А ну сейчас. Так, 5000. Рибальська битва сразу, це просто кошмар буде. З легендаркою, ну, то це да. Ну, лично для мене, може в когось і хорошо прокачано, то буде все і легко, отлично, ну, для мене це, як завжди, буде величезна трата. Так, 3-4 тисячі є, далі. Це... Дві штуки на 4. Показателі маленькі. Не знаю, чого так зробили. Ну, на тому спасибо. Ще плюс є на них бонуси. Непогані. Треба сейчас открыть следующие этапы. 183 очка треба. Так. Черная колючая акула на 3100. На сколько? 3100? Странно. Сейчас улучшу її на 8. І шукаємо на 3100 її. Так, 2000. Ну, тут уже поважче буде. Так, бачимо, 2500, 2500, 3200. Не так уже просто впіймати. Приманка дуже-дуже слаба. Три 200. Отлично. Ну і приходить следующая. Це легендарка. 60 жетонів і 75 усилений сонара. 50. Отривається следующий етап. І дивимося, що у нас тут. А тут уже... 3700. Ого. Ну, та й понятно. Порадувались чуть-чуть, тепер переходите до самого інтересного.
Ищите ответ в описании события. Странно. На глубине. Экипаж судна Челленджер впервые в истории изучил морскую впадину. Даты могут быть крайне важны. 1875, а ну сейчас треба вести. Так, приходить награда за нову рибу. Удочка 4 уровня. Золотая пачка фортуны. Ну и отлично. Там 1875. Вуаля. Вот такий от нам дають подарочний код. Ну і забираємо. Що тут у нас? Ну, приманки, да. Дають приманочки. Отлично. І усилений по 25. Хорошо. Як бачимо, все чотенько забрав. І цим самим нам відкриваються скриті глибини. І тут у нас вже лучші показателі. Лучший результат на вилов риби, гігантська рівень риба і гігантський скат. Ну, це тут все ясно. До слідуючого события. Так, ну, зараз просто впіймаємо цю рибку. Та і все. 10 тисяч. І відкриємо слідуючий, уже слідуючі задання. Ну і приходить далі. Це нам 100 усилений удачі, 80 жетону і удочки на морські глибини. Удочки якраз дуже-дуже надо. Відкривається наступний етап, і тут нам уже що тут? 5-5-5-5-600. 500. Капець, 5000, ну хіба що я можу впіймати, це максимум 5200, більше я не впіймаю, на жаль. Це точно. Хорошо, переходимо далі, це подивимося, що там твориться в більшому турнірі. У чемпіонаті там стандартно, я думаю, не стоїть особо переживати за чемпіонат. Большой турнір також. Можна сказати, що ні о чому. Ну, зараз раз подивимося просто на стільки риб. Так, 3300, 3200. Три тисячі, 300. Ну, за більший турнір особо переживати не стоїть. То що особливо із обичними рибами узяти його дуже-дуже трудно. Так що. Три тисячі двісті аж.
Ну, він зараз перевитягне. Рекорд 3300. Одна победа есть, плюс 6000. Ну все, це такий большой турнір. Не знаю, чи я його буду проходити, чи не буду. Сейчас, що у нас тут? Так, ремень риба на 10 звезд есть. Ремень риба 12000. Ну це шикарні показателі. 5000 дають за перше місце у рибацькій битві. Печаль. На самом деле печалька. Ну, сейчас будем пробовать взять. Треба отыграть три раза. Ну, це буде зробити в крайній важко. 3700. Нехай така буде, попробую. Особо усиление тратить не хочу, ну. Як получиться. Та понятно, понятно вже все. Може хоча б 4000 зараз поможе, може ні. Ой, який позор, це ужас якийсь. 400. Восьма приманка. І отак мене просто опускає вона. Так, риба гадюка. Прокачувати я її не хочу. Хоча для того, щоб взяти більший турнір, то там треба риби попрокачувати. Хороша робота. Пишуть 300. Ну і переходимо зараз до следующого раунду. Сразу відключаю усилення скорості. Включаємо крючки. Пару раз позакидаю з крючками. Один мінус, що з крючками усилення дуже-дуже швидко згорають, уходять. Не дуже хотілося б за це субиття тратити усилення багато. Рібінь, риба. 5000 за перше місце. Заманчиво, звісно, але нереально взяти. Так, 10700. Включимо усилення удачі. Включаємо усилення удачі. 11200. Ну, таке. Включаємо. 11400. Які там можуть бути 12, 13. Це смішно. Із моїми приманками, з моїми удочками. Так, ну 11125. Раз єсть. Ще й заробив по 15 усилінь. Хорошо, 5000 і стартує у нас уже визов. Це понятно. Награди дивимося. По 100 усилінь, 25 жетонів. Понятно. Значить, треба зараз старатися впіймати легендарку. Так, удочка, четвертий уровень у нас на міфічні риби, якраз те, що нам дуже-дуже треба. По навиках можна прокачати. Плюс і 2-5%. Хорошо, вже таки получше буде. Ну і заходимо далі у рибацьку битву. Потім перейдемо до самого інтересного, це до більшого турніра. Так, гігантський ізопад.
2700, я думаю, це дуже мало, ну, 3000. Да. Хуже уже, ну, придумать не можно. 3400. Ну, вот так то трохи лучше, а то таке, ну, позорище. Що тут? Восьма приманка. 4-5 тисяч. Тисячами. Ну, в принципі, поки друге місце, ну, зараз подивимося. Саме основне це попасти в следующий. На легендарочку. Друге місце. Ребята там, я бачу, бомблять, постоянно міняються. О! Вообще скинув. Ну і основне, що нам треба, це поймати легендарку. 7000, відключаємо усиління. 7-7-6. Не дуже такі показателі. 10 це смішно. Отключаємо усиління удачі. Пару раз закидаємо. Виходимо, включаємо. Не дуже допомагає, як бачимо. Так, 6-5, ні. 7-6, ну хоча б, аби щоб на 11. Скинуть, ні? Щоб мені усиленні дуже не витрачати. Отлично, другий раз перше місце, ще плюс 5000 очков. І того, що там скоро слідуюче, ну так не так уже скоро дуже, ну, буде. Ну і ще один раз остається взяти. І третє місце. Двадцять три, 29. Три 900 це мало ж, понятно. 4200. 5000. Жодної удочки сьомого уровня, на жаль, у мене на цій локації немає. О. Нормально. Последнє місце. 4-7. Опа, на тобі. Ну, думав, що в спину. Ну, на жаль, не вспів. Хорошо. Таки скинули туди аж в кінець. Молодці. Восьма приманка. Так, 300 вже є там. Не хочеться прокачувати, якщо чесно. Не знаю. Все равно у большому
турнірі прийдеться її прокачати. 800. Ні в какую, вообще ноль. Быстрейше давай, а? Вот так вот. Так вот. Дальше це 8 уровень, 5000. Та ну що ти йому це будеш делать, а? 500. Та ну ти вигнет і все. І не хочеться прокачувати і... Не хочеться проігрувати. Ну, странні ощущення. Так. Включаємо крючечки наші і погнали. 11800. Хто знає, як от працює зараз сонар. Риба рекордна. Сонар отработав отлично. 11700. Пока більше шукати не буду, того що смисла немає. Попадає рекордна. На жаль, у ребят попадає ще більше. Буває так от. У мене там у показателях треба зайняти один раз третє місце. Так що якраз це воно і буде. В следующий раз треба взяти перше. Так, по 10 усилений. Єсть визов. Держу перше. Ну це все воно покажу. Фух, що у нас там? 92 тисячі. Щас ми це і справимо. О, так. 5400. 5. Да. Хватить все. Дальше. 98. Визвиться понятно. Тут що у нас? На 5000 треба поймати. У мене 500. Хорошо, зараз попробую. На 5100. Не знаю, чи його прокачувати, чи не прокачувати, що із ним робити. Так, 4700. Угу. 40000 стоїть прокачка, дуже-дуже дорого. Так, 5300. Ну, звісно, що його не буде на 500. Ну, того, що немає сонара. Безполезно, ну так, если 5500. Ну давай, 500. Нет, немає там 500. Печальная картина.
там. А куди я взагалі, ну, подивився, що 500 тонн, хто є? Ну та ладно, без різниці, куди я подивився, ну приходить слідуюче. Награда це приманки на вибори 100 жетонів. Так, вибираємо приманки по-бистрому. 1000. Там 1000, тут до 9 уровня доходить. Одна, даже не можу прокачати на 10. Ще плюс 5, ну, шикарно просто. А тут що? Менше стало, інтересно. Так. Хорошо. Ну і дивимося, що у нас там показателі. Далі це просто йде у нас фон. От такий фон. Прикольний фон, кстати. І остання награда. Так, все, на цьому я буду відео заканчувати. Всім спасибо за просмотр, всім удачі в собитті. Звісно, всім же желаю взяти фон. Я думаю, його взяти там буде неважко. Все, всім спасибо за просмотр, всім удачі і пока.